Епідемію грипу та гострі респіраторні вірусні інфекції взимку можна оминути завдяки вчасному щепленню, запевняють епідеміологи Тернополя. На власному прикладі працівники санітарно-епідеміологічної станції продемонстрували, як відбувається процедура противірусних ін'єкцій. Лікарі СЕС зазначають, сьогодні Міністерство охорони здоров'я України затвердило кілька антивірусних препаратів, якими можна убезпечити себе від захворювання вірусними інфекціями. У нас є 6 вакцин, у нас зараз в Тернополі є вакцини в достатній кількості, їх можна замовити, придбати, через декілька днів вона поступить. І саме в кабінети для щеплення чи лікар із медичною сестрою можуть вийти по місцю роботи, де є відповідні умови для щеплення, привезти такі щеплення. Але обов'язково повинен зберігатися чи виконуватись холодовий ланцюг. Ця вакцина від поставщика має обов'язково бути в холодильнику. Щеплення рекомендовано зробити вчителям, лікарям, водіям громадського транспорту, продавцям, а також тим верствам населення, які постійно перебувають в контакті з великою кількістю людей. Щеплення проти грипу – це є рекомендоване щеплення. Тобто це за бажанням кожної людини. Є покази, кому в першу чергу необхідно щепитися. І вирішує робити щеплення чи не робити сама людина. Але ми рекомендуємо, радимо провести все ж таки щеплення. Щеплення рекомендоване для дітей, починаючи з 6 місяців, для осіб похилого віку, для осіб, які мають в наявності якісь хронічні захворювання, і грип може спричинити ускладнення цього захворювання. Народні методи профілактики захворювань не можуть 100% гарантувати, що людина не захворіє грипом чи ГРВІ. Вони тільки піднімають рівень імунітету організму. Тому краще зробити противірусну ін'єкцію, яка гарантує здоров'я організму на весь рік, зазначають санепідеміологи.